Отже, почати, мабуть, будемо починати із ситуації з ІЛ. І тут хочу процитувати вам заяву голови української розвідки пана Буданова, який переконаний, що обмін полоненими, який було зірвано в день катастрофи ІЛ-76 у Росії, відбудеться найближчим часом. Все, що можна зробити, ми зробимо, каже Кирило Буданов. Я певен, що найближчим часом обмін все ж таки відбудеться. А що сталося з цим епізодом, мається на увазі катастрофа ІЛ-76, з часом ми дізнаємося. Кінець цитати. Як ви прокоментуєте такі слова голови української розвідки? Що це? Ну, дивіться, безпосередньо відповідальним за обмін є дійсно Головне управління розвідки. Воно здійснює має постійні контакти, напрацьовані з Головним розвідувальним управлінням Міністерства оборони Російської Федерації. І, в принципі, всі обміни, більшість обмінів, вона була якраз по лінії контактів між двома розвідками. Тому я думаю, що якщо Буданов говорить про оптимізм в цій ситуації, то, напевно, він має певну інформацію щодо цього. Що стосується інциденту ІЛ-76М, то наші глядачі, напевно, продовжують задаватися питанням, а що це було. І я, як політтехнолог, бачу виключно інформаційно-психологічну мету Російської Федерації, бо Росія після новини про цю аварію, про цю катастрофу, вона здійснила масштабну операцію впливу. І у цій операції було 4 цілі. Перше – це виставити Україну як державу-терориста. Тобто майже йшло педалювання цієї теми на міжнародних майданчиках, такі як ОБСЄ, ООН. Друга мета – показати начебто, що Україна не здатна до перемовин. Додатково підсилити цей сигнал серед західної цільової аудиторії, яка, можливо, має певний запит на подальше мирне врегулювання і розуміє, що цей конфлікт має завершитися миром. Тобто надіслати цей сигнал цій аудиторії – це, в принципі, Росія змогла зробити з наслідок цієї катастрофи. Третя ціль – це, скажімо так, нажати на деякі кнопки несприйняття подальшої військової допомоги Україні якраз в західних суспільствах. Особливо в тих, які зараз також втомлюються від інформації про російсько-український конфлікт, війну. І тут дуже важливо, що в умовах, наприклад, паузи щодо військової допомоги з боку США через відсутність рішення Конгресу на даний момент, воно може спрацьовувати. Воно не спрацьовує масштабно, воно не спрацьовується цільовим чином, але росіяни керуються думкою про те, що вода камінь точить. І от такі інциденти вони якраз використовують з чіткою спланованою ціллю. Ну і четверта мета – спробувати всередині України запустити наративну кампанію, що начебто ЗСУ вбивають там військовополонених українців, і вони в війні зацікавлена лише армія. І український народ є начебто витратним матеріалом. От така кампанія, вона спостерігалась по соціальним мережам в Україні. Звісно, воно все підсилюється Кремлем. Пропагандистська машина працює справно. І треба розуміти, що в умовах, коли на театрі безпосередніх бойових дій немає суттєвих проривів, а Путіну дуже сильно кортить отримати хоч якісь результати на передбудні так званих президентських виборів, то залишається простір інформаційно-психологічних операцій впливу. Там, де росіяни – майстри, там, де безпосередні фінансові ресурси дозволяють цілеспрямовано спрямувати їх, там, де західні ЗМІ, які є відкритими майданчиками і дуже вразливими для ось таких ГБшних операцій. І використовувати по максимуму демократію, свободу слова задля формування альтернативних сценаріїв ставлення до України,
замість призупинення воєнної допомоги. Ну, це я бачу як політтехнолог. Звісно, тут є ще багато фабул відносин, бо катастрофа сталася напередодні дня народження президента. Це також з точки зору чекійських розрахунків має спрацьовувати, да? Враховуючи, що українці також на день народження Путіна досадні подаруночки приносили. Тому, от, якщо от ставитися до цього в такій сфері, то в принципі воно можливо так і є. Будемо стежити в розвитку за цією ситуацією, але тут от стосовно того, як протидіяти, як не вестися на ці інформаційні вкиди, експерти із питання національної безпеки, інформаційної безпеки, вони говорять про що? Про те, що та інформація, яка викликає максимальну емоцію зараз, до неї потрібно досить обережно ставитися, 10 разів перевіряти, шукати різні джерела і тоді для себе робити якийсь виняток. Ось це є максимальна емоція, це є якраз маркером того, що може бути дезінформацією. Ви підтверджуєте це, правильно, пане? Ну, абсолютно, це в умовах, коли критичне мислення притуплене і в умовах, коли ну, є певний інформаційний стрес від постійного, вже майже дворічного, навантаження травмуючої інформації, то має включатися самозбереження чисто інстинктивне у людини, має вироблятися певна поведінка по відношенню до анонімних телеграм-каналів. Ну, я сподіваюся, що у розумних людей це так має відбуватися. На жаль, є частина людей, яка не розуміє, як влаштований цей інформаційний світ. І тут треба от за допомогою таких ситуацій, на жаль, трагічних, в плані, якщо там опиняться, звісно ж, військові, українські військовополонені, хоча це ще великий знак питання, і мені здається, достатньо доказової бази, що там, скоріш за все, нікого і не було, ну, крім екіпажу, звісно, або, можливо, інших сторонніх осіб, то дуже важливо, щоб от ситуація, як в Оленівці, як ця ситуація з ІЛ-76, як багато інших ситуацій, які ми збираємось, ну, об'єктивно ми змушені будемо знаходитися в полі впливу тих ситуацій, ми тверезо, спокійно мислили. 300 разів вже говоримо і ще раз повторюємо. Навіть якщо ви не довіряєте офіційним джерелам інформації, якщо у вас є внутрішня відраза, все рівно, крім офіційних коментарів, більш-менш справжньої реальності ви не отримаєте. Я розумію, що влада іноді може не договорювати, не домовлювати. На жаль, це так буває, бо у всіх є травма там Чорнобильської катастрофи, коли всі ми пам'ятаємо ці речі. Але гірше, повірте, повідомлення в анонімних телеграм-каналів, гірші різні емоційні істерики аналітиків, експертів, які можуть також переносити свої емоції на аудиторію, і це спостерігається дуже часто, бо люди вразливі, емоційно вразливі, люди під час війни іноді втрачають точки опору. Тому, в принципі, варто це вміти бачити і вміти всередині себе включати спокій, тверезе мислення. І рано чи пізно всю інформацію ми отримаємо. Ясне розуміння буде. Воно не може бути миттєвим, як дуже хочеться багатьом. Воно не може бути швидким, як цього вимагає внутрішній запит. Але воно в умовах війни завжди треба враховувати, що всю правду і всю реальне тло, ну, дуже небезпечно висвітлювати на масову аудиторію. Масова свідомість – це таке ж поле бою, як раніше там театр бойових дій безпосередньо на воді, в повітрі чи в сухопутних межах.